Должность 850 2,5 миллиона рублей. 20,10 ЦПП, первый собственник, 214 километров мрежи двухтрубного выгодной. Подготовка к отделам до ЦПП и тепловых мереж триває відповідно до затвердженого графіку. Станом на 9 серпня 2021 року підготовлені до опалювального сезону і прийнята комісією 77% котелів, 79% ЦПП, 92,3% мереж. Виконано на монтаж 12 вузлів обліку та 104 типової енергії та 104 вузла обліку ГВП, 32 модема передачі даних обліку електричної енергії з проваджень системи ОЗОТ, 5 енергоефективних насосних агрегатів, 4 виконуючі частоти обліків електрофігальних насосів. Заміну 2,18 км мережі по трубному вимірі реконструйовано 510 метрів двохтрубного вимірі